Привіт, мої рідні. На жаль, не так часто зараз виходить у мене вийти з вами на зв'язок. Та й щось важче мені зараз даються ці відео, все-таки дається в знаки певна втома. 105 днів інтенсивних, надзвичайно інтенсивних бойових дій. І є, звичайно, певне і фізичне, і психічне виснаження. Але попри це тримаємось. Я то що, тут є люди, які просто я не втомлююсь дивуватися і захоплюватися їхнім стійкістю, мужністю, де вони цей внутрішній ресурс беруть, я просто не знаю. Але маємо все-таки триматися, і я ось ще таку історію хотів з вами поділитися, і ці думки мені часто зараз в голову приходять. Був не так давно День захисту дітей, і потім 100 днів війни, і в мене день народження, так багато якихось дат насипалося, але я от думав про дітей. Ще на самому початку цього повномасштабного вторгнення, коли нам прийшло нове поповнення, я їхав віз цих хлопців на позицію і запитав у них, хто воював ще тоді, в 2014-2015 році. І один так на мене подивився і каже: пане командир, так а мені 18 років. І я таки думаю, блін, ну да. І спочатку така думка: боже, дитино, що ти тут робиш? Але потім розумів, що ні, не дитина, чоловік, який вже неодноразово, до речі, довів свою мужність. Але сам факт, що йому в 14-му році було 10 років, і зараз він змушений іти воювати, тому що ми тоді не змогли це припинити, це закінчити остаточно. І виходить, що передали вже в спадок наступному поколінню. І от ця думка не дає мені спокою. Я не хочу, щоб ми це передавали в спадок ще далі. Я не хочу, щоб мій син, моя донька мали закінчувати те, що я не закінчив. Те, що ми всі не закінчили. Тому попри те, як би нам зараз складно не було, ми маємо всі зусилля, всю енергію, всі наші думки докласти до того, щоб закінчити цю війну. Не піддатися цій втомі, не піддатися страху, не піддатися виснаженню. Закінчити. Закінчити остаточно. Щоб Україна була вільна, щоб наші діти росли щасливі, здорові, а головне в безпеці. І я особисто прикладу до цього все, що буде в моїй силі. І ви. А головне, вірте. Вірте в себе, вірте в Збройні Сили, вірте в Україну. Все буде добре. Слава Україні!